Оксана з дітьми та друзями зібрались за столом однієї з чотирьох альтанок. Поруч в мангалі догорають дрова. Скоро смажитимуть м'ясо. Коли з'явилися такі пункти, то, звичайно, так зручніше. І столик, лавочки, все, мангал, все оборудовано. Дуже подобається, ми тут не вперше вже, з дітьми, з друзями приходимо. Дітям є де побігати, і турніки, і горка. Діти довольні. Протягом 2023 і першого квартала 2024 року на території Миколаївської області побудовано 7 таких комфортних нових рекреаційних пунктів. Зараз і триває будівництво ще 5 таких. Зведення такої зони відпочинку триває менше як місяць, говорить виконуючий обов'язки начальника Вознесенського лісового відділення філії «Південний лісовий офіс» Державного підприємства «Ліси України» Антоніна Чикачова. Тут є комфортні умови, є мангали, є спеціально відведене місце для вогнища, є місця для декілька бесідок для різних компаній, є сміттєзбірники, тому люди повноцінно відпочивають на природі, в комфортних для себе умовах. Не розводять багаття в непридатних для цього місцях, в заборонених для цього місцях. І тим самим ми вже за цей рік суттєво зменшили кількість загорань в лісових насадженнях. На порушників правил поводження з вогнем в лісах очікують штрафи. Найчастіше трапляються пожежі внаслідок недбалого ставлення людей до правил пожежної безпеки у лісах та в екосистемах. Внаслідок людського фактору виникають 90% пожеж в екосистемах. Внаслідок таких пожеж передбачена адміністративна відповідальність, а саме як на громадян від 1500 до 5000 гривень, але якщо це порушення призвело до пожежі, то сума штрафу збільшується від 5 до 15 тисяч гривень, це на громадян. На посадових осіб вдвічі більше. А цей пункт облаштували одним з перших в області. Він розташований на узбіччі між дорогою та лісом. Також зведений, щоб мінімізувати вірогідність лісових пожеж. За даними Антоніни Чикачової, у Миколаївській області цього року сталося 5 лісових пожеж. За аналогічний період 2023 року цифра складала 34 пожежі. Причина пожеж – необережне поводження з вогнем. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.